Прозаїк Геннадій Молчанов та письменниця Віра Марущак презентували свої нові книги в приміщенні Первомайської селищної бібліотеки. Хто завітав на зустріч із письменниками та які теми вони порушували у своїх творах, розкажуть кореспонденти МСН. Книга про війну. Я рік у Пісках воював. Ну, спробую розповісти людям, що таке війна, як ми вчилися воювати. Миколаївський письменник, художник Геннадій Молчанов презентував мешканцям селища міського типу Первомайське Вітовського району свою книгу «Перемир'я» про бойові дії на сході України. Захід відбувся в Первомайській селищній бібліотеці. За словами Геннадія Молчанова, історія у книзі «Перемир'я» є суто художнім вимислом, а будь-які збіги подій, локацій чи позивних є лише збігом. Книжка вийшла тиражом 500 екземплярів поки що. І там 100 книжок я просто роздарував, попідписував, 100 книжок пішло по бібліотеках по міських, а 100 книжок брати Капранові відправили з волонтерами на передову. Там, ну, тобто сказати, що ці книжки були у продажу, то ні. Може хтось ще надрукує, тоді можна буде про це говорити. Презентація розпочалась із зачитування частини з твору. Автор виокремив для себе уривок, який особливо значущий для нього. Кожен воював за своє. Хтось за українську Україну, Сагайдачний і Шухевичем, хтось за Хохляцьку зі Сватами і Лободами, хтось за Совєтську, хтось за Кримінальну, хтось за Хамську тощо. Тільки наївні думаю, що Україна заживе на повну силу після повернення своїх територій. Прозаїк Геннадій Молчанов потрапив на фронт за власним бажанням у віці 55 років. Не чекаючи повістки, сам прийшов до військкомату і з третьої спроби його відправили на передову – до селища Піски. У книзі «Перемир'я» ведеться оповідь про один день із життя мінометної батареї, бійці якої цілий рік боронили селище Піски від московської орди. Голова Миколаївської обласної організації Національної спілки письменників України Віра Марущак представила читачам свою нову книгу «В'язочка казок». Минулого року вийшла ця книжка. Це справді «В'язочка казочок», які цікаві для дітей. Вона вже стала популярною. Дуже хороший у мене художник Світлана Шатня. Ось такі малюночки вона намалювала, дуже яскраві, дуже цікаві. І вже ця книжка пішла по бібліотекам, тому що це міська програма, за якою 100 книжечок було закуплено для наших бібліотек. До збірки увійшли 11 казок. Вони адресовані дітям дошкільного та молодшого шкільного віку. А філософська глибина змушує замислитись над змістом, пробуджує почуття дружби, родинної взаємоповаги та служить джерелом мудрості. Олександра Супрун, Олег Хусаїнов, МСН.